У неділю 27 червня у Виноградові вперше влаштували повзункові перегони «Baby Run» – змагання для малечі від 6 до 14 місяців, яка ще не навчилася ходити. Надзвичайне дійство провели на міському стадіоні. Організувала захід і створила неймовірно теплу атмосферу агенції «Свят Хеппі Дей». Насправді ідея вже в голові майже 2 роки, і настав якраз той день, коли оця мрія втілилася в життя. Це змагання діток, які на даний момент не встають на ножки, передвигаються на четвереньках. На змагання виноградівці та гості міста прийшли цілими родинами, щоб підтримати малят та весело провести дозвілля. За умовами конкурсу кожен із учасників мав проповзти дистанцію 6 метрів без допомоги батьків. Мами й татусі активно заохочували синочків та донечок до омріяної перемоги. А глядачі гаряче вболівали за своїх фаворитів. Дітей розважали аніматори, для гостей облаштували різноманітні локації. Місцеві молоді батьки кажуть, радо відгукнулися на заклик організаторів і готувалися до змагань з усією відповідальністю. Дізналася випадково, дивлячись у Фейсбуці це оголошення, не думаючи, зареєструвалася, тому що моя думка про цей захід є дуже позитивною. Перший раз це буде у нас відбуватися в Виноградові, але я так думаю, не останній. Емоції зашкалюють. Нашому місту не вистачає таких подій, побільше б таких навіть. Це буде цікаво всім. Надіємося на перемогу. Переможців та призерів забігу нагородили пам'ятними медалями та солодкими подарунками від партнерів заходу. А головним призом стало автокрісло. Батьки кажуть, отримали незабутні емоції і вважають такі заходи дуже корисними. Приємно, що вони у нас є, такі відбуваються для розвитку. Це добре. Супер! Ми перше місце. Дуже класна організація, нам подобається. Отож, перший Baby Run у Повзунках пройшов на ура. Організатори запевняють, малюкові перегони стануть у Виноградові щорічними.